62-річна Ірина з Сєвєродонецька отримала численні осколкові поранення. Найбільше посікло ногу. Поранило мене 18 травня. Було тихо, я вийшла з будинку. Ну, я не чула, що щось там летить, і що вибух, і мене оглушило. Мене внук був у будинку, покликав сусідів, вони мене трішечки обмили, бо згоріла на мені одежа, і волосся згоріло. Так вони мене завернули в ковдру, і на цій тачці, що вивозять двірники листя, відвезли до лікарні. Лікарня була зруйнована вся. Під обстрілами жінку евакуювали з Сєвєродонецької лікарні. 30 травня Ірину доправили до Львова. Не вдалося врятувати мою ногу, то її 2 червня, якраз на мій день народження, вони мені її забрали, як тут кажуть, відрізали. Завдяки протезу жінка має змогу знову ходити. Тепер мусить зробити 2 кроки вперед. Ми мали справу не тільки просто з травмою, яка призвела до ампутації, а з множинними травмами. В нас ще є багато супутніх захворювань, які треба було обов'язково врахувати в процесі забезпечення технічним засобом. Але ми справилися з цим. Протезування Ірині провели безплатно на базі Львівського приватного протезно-ортопедичного підприємства. Також протез отримала і Ольга з Лисичанська, яка втратила ногу під час ракетного обстрілу. Протезування вдалося зробити за гроші, які зібрали під час мистецьких аукціонів у межах проєкту «Руки для мами». Протезування 2 жінок коштувало приблизно 190 тисяч гривень. Вартість одного протезу – 70 тисяч гривень, іншого – 120. На благодійному аукціоні продавали картини українських художників. Проте протези отримали поки що одиниці. Це роблять за допомогою благодійних проєктів. Зініціювали таку ідею, щоб за рахунок мистецтва, завдяки благочинним ярмаркам, організувати таку акцію, яка би була скерована на протезування тих осіб, які цивільних осіб, які отримали травми. За словами Ореста Чемориса, 12% тих вимушених переселенців, які були евакуйовані і лікуються в стаціонарах Львівщини, потребують протезування. На сьогодні стаціонар пройшли більше 30 тисяч людей. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.